Вітаю з початком робочого тижня. Це Базар IT, все про останні новинки хай-тек індустрії. В цьому випуску про новенький флагман Huawei, про фітнес-браслет від Garmin та про супердорогий апарат Leica. Поїхали! Компанія Huawei оголосила про випуск довгоочікуваної новинки – Huawei Ascend P7. Всього 6,5 мм товщини Ascend P7 встановлює новий рекорд як найтонший 4G LTE-смартфон на ринку. Новий флагман демонструє свої переваги завдяки підвищеній міцності і довговічності передньої і задньої панелі з покриттям Gorilla Glass 3-го покоління. Для чіткості при перегляді мультимедіа Ascend P7 забезпечений 5-дюймовим Full HD сенсорним дисплеєм. Щодо камер, то фронтальна камера аж на 8 мегапікселів від Sony, а основна на 13 мегапікселів. Для того, щоб робити моментальні знімки в Huawei Ascend P7, є унікальна функція Ultra Snapshot, яка дозволяє зробити знімок вже через одну секунду. Користувачі також можуть зробити селфі-відео у форматі Full HD, а завдяки функції Voice Photo ви можете додати до фотографії аудіофайл тривалістю до 10 секунд. Також в компанії подумали про автономність. У новинки акумулятор аж на 2,5 тисячі мАч на годину і унікальна функція економії заряду. Коли у Ascend P7 залишається менше 10% заряду, він переходить в суперенергозберігаючий режим, що дозволяє використовувати батарею найбільш ефективно. Оголошена глобальна рекомендована роздрібна ціна Huawei Ascend P7 – 450 євро, а на українських прилавках ми чекаємо цю новинку вже наприкінці місяця. Відомий виробник GPS-навігаційної техніки компанія Garmin вирішила розширити спектр своєї діяльності в сфері мобільних пристроїв випуском фітнес-браслета. Модель VivoFit відстежує різні параметри фізичної активності протягом усього дня. Годинники для спорту та фітнесу вартістю $130 рік працюють без підзарядки від акумулятора, мають водонепроникний корпус і спеціальний режим сну, так що їх можна взагалі не знімати з руки. Функція персонального тренера збирає дані про щоденні тренування, завантажує їх через бездротові інтерфейси Bluetooth в пристрої під управлінням Android або iOS, ну і кожен день призначає програму фізичної активності, виходячи з персональних здібностей і можливостей власника. У нічному режимі годинник фіксує тривалість і спокій сну, а у разі тривалої відсутності фізичної активності гаджет видає попередження про необхідність невеличкої розминки. Компанія Leica добре відома всім професіоналам та аматорам, які займаються фотозйомкою. Це дійсно легендарний бренд. Отже, на честь свого вікового ювілею компанія Leica випустила нову беззеркальну фотокамеру T, корпус якої виточений з цілісного шматка алюмінію, що робить її досить надійною і міцною. Пристрій одержав 16-мегапіксельний IPS-C-сенсор з максимальним рівнем ISO 12500, можливістю запису HD-відео і безперервної фотозйомки зі швидкістю 5 кадрів на секунду. Так само камера обладнана сенсорним дисплеєм і функціями модулями Wi-Fi. Ціна Leica T без об'єктивів складає $1850, тому за них доведеться доплачувати окремо. Перехідник для об'єктивів M-серії обійдеться ще у $395, а лінзу загального призначення можна придбати аж за $1750 за кожну. Ну, а придбати новинку в сріблястому корпусі можна буде вже у травні, а чорна версія надійде в продаж у серпні місяці. І на цьому поки що все. Базар IT прощається з вами до завтра. Раджу не пропустити завтрашній випуск, бо будемо прискіпливо роздивлятись маленький флагман від Nokia, модель Lumia 1320. До зустрічі!